В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Реконструкція очисних споруд та ліквідація мулових полів. Чи можливо вирішити проблему, якій вже багато десятиліть? Щоб билось серце, нове, сучасне та автоматичне обладнання отримали запорізькі медики. Боротьба за звання кращого дзюдоїста району. Хто піднявся на першу сходинку п'єдесталу? Якщо вам лінь кимити вікна, чотири лапі у цьому допоможуть. Реконструкція очисних споруд та ліквідація мулових полів – це вже не просто плани, а цілком реальна перспектива. У листопаді минулого року міський голова Володимир Буряк обмовився про перспективи співробітництва Запоріжжя із данськими компаніями. Сьогодні відбулась зустріч із їх представниками. На яких умовах Запоріжжя може отримати інвестиції та чи можливо вирішити проблеми, які вже багато десятиліть, розкаже Дар'я Купліченко. У Запоріжжі проблему мулових майданчиків піднімали давно. Жахливий сморід, який відчувають жителі будинків на околицях Комунарського району – результат розкладання мулу. Ми всі розуміємо, що определенне кількість іла у нас накоплюється. Відповідно, не таке сьогодні стан технічних цих мулових карт, ілових карт, верніше, будемо так говорити. Где-то, конечно, есть вопросы о том, что этот ил немножко загнивает при определенных температурах. Ну и, понятно, выделяются запахи всякие, которые, будем говорить, не очень комфортно для людей, которые живут в округе данного сооружения. Протягом 3 років КП «Водоканал» за рахунок власних коштів проводило реконструкцію очисних споруд. Проте можливостей підприємства та бюджету міста не вистачить для фінансування таких масштабних проєктів, як очищення мулових полів. Допомогти у вирішенні проблеми взялися представники кількох компаній з Данії. Рік тому був підписаний меморандум про співробітництво між фінансовою корпорацією «Нефко», данською програмою «Даніда» та «Запоріжжям». Это было, как говорится, извините, не бла-бла, а действительно сегодня мы выходим уже на, скажем, один из этапов, который действительно даст возможность решить тот вопрос, который сегодня существует. Компанії вже мають досвід реалізації подібних проєктів. Однак завдання, які зараз стоять перед експертами, дещо відрізняються від попередніх. В рамках реалізації нашого проєкту ми завжди прагнемо досягти двох основних цілей. Перше – це створення позитивного екологічного ефекту. І друге – це зниження фінансового навантаження на комунальне підприємство. Тобто ефект повинен бути як економічний, так і екологічний. Наприкінці минулого року співробітники Запорізького водоканалу відвідали Данію та зустрілися з представниками програми «Даніда». Агентство погодилося частково спонсорувати завершальний етап підготовки техніко-економічного обґрунтування для впровадження проєктів з реконструкції ЦОС-1 та ЦОС-2. Я вважаю, що дуже важливим буде участь в цій роботі представників КП «Водоканал», оскільки даний документ буде основою, на якій буде прийматись остаточне рішення щодо фінансування даного проєкту. А грошей потрібно чимало – 10-12 мільйонів євро. 35% цих коштів – грант. Інші 65% – кредити, які планується взяти під невеликий процент, зазначив Володимир Буряк. Условия, которые будут нам предложены, это там сроком до 10 лет и 5,76, да, где-то. Так у нас там записано. До 6% ставки, которые будут. Ну, а, соответственно, городская власть даст гарантии. Під час зустрічі сторони досягли домовленості, і робоча група з підготовки техніко-економічного обґрунтування почала роботу вже від сьогодні. Дар'я Купліченко, Віталій Подолян, ТВ5. У Запоріжжі вщент згоріла квартира. Пожежа сталася близько 8 ранку на 6-му поверсі в одній з багатоповерхівок у Хортицькому районі. Горіли домашні речі, вогонь встиг розповсюдитись на 20 квадратних метрів. Рятувальники працювали у спеціальних апаратах, бо задимлення приміщень було надто густим. За годину їм вдалося приборкати вогонь. Після цього провели проливку конструкцій, щоб займання не сталося знову. На жаль, у цій пожежі є загиблий. Під час гасіння пожежі бійці ДСНС виявили тіло чоловіка без ознак життя. Ним виявився 78-річний власник оселі. Через сильне задимлення 4 жителів сусідніх квартир не змогли самостійно вийти. Рятувальники вивели їх по сходах на свіже повітря. Життю людей нічого не загрожує.
Сучасне обладнання для запорізьких медиків. Уряд Німеччини передав дефібрилятори та мішки амбу для 6 центрів первинної медико-санітарної допомоги. Лікарі та медсестри вже освоїли нове обладнання. Тож, як користуватися сучасними приладами, дізнавалася Юлія Пасько. Нові, сучасні та автоматичні. 6 таких дефібриляторів та пристрої для штучного підтримання дихання вручили кожному із запорізьких центрів первинної медико-санітарної допомоги. Обладнання передали у рамках співпраці з німецьким урядом. Сьогодні наші центри отримали сучасні автоматичні дефібрилятори, які є розумними машинами. І ними можуть скористатися не лише досвідчені медики, але й люди, які розуміють, які можуть бути показання до серцево-легеневої реанімації. Показання для проведення дефібриляції – відсутність пульсу, серцебиття та дихання. Дефібрилятори автоматичні американського виробництва. Прилад самостійно може визначити серцевий ритм пацієнта та провести дефібриляцію без втручання людини. Якщо ж ритм у нормі, то пристрій не дасть електричний розряд. Аби навчитися користуватися новим обладнання, медики пройшли серію тренінгів. Дані дефібрилятори дуже прості в використанні, що дозволяє оказати своєчасно і якісно неотложну медичну допомогу. У центрах функціонує по 2 пункти невідкладної медичної допомоги – окремо для дорослих і для дітей. Сюди пацієнти можуть звертатися з 8 до 20 години. У центрі первинної допомоги номер 1 у середньому за рік обслуговують до 2000 пацієнтів на дому та близько 700 на прийомі. Відтепер життєво необхідну допомогу надаватимуть на сучасному обладнанні. Дефібрилятор – це така річ, яка повинна бути в публічних місцях, таких як, наприклад, великі торгові центри, спортивні якісь клуби, аеропорти, вокзали. Медичні заклади – це заклади, де вони повинні бути обов'язково. Такі ж пристрої за фінансування німецького уряду передали у кілька громад Запорізької області. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, ТВ5. Медики Пологівського центру первинної медико-санітарної допомоги вкотре взялись нагадати про необхідність і важливість щеплень. Вакцинація, за словами лікарів, допоможе захистити і дітей, і дорослих від страшних хвороб. Деякі з них важко або навіть неможливо вилікувати. Тим більше, вакцини безкоштовні та є в достатній кількості. Нашій Катерині Шапці медики розповіли, чи охоче пологівці погоджуються робити щеплення. До кабінету, в якому проводять щеплення, щодня приходять і дітлахи з батьками, і дорослі. На вакцинацію завітав і житель Пологівського району пан Микола. Мені зробили щеплення столбнячне на токсин, прививочку від столбняка. Потрібно повторювати там раз 10 років. Лікаря завжди попереджують, що вам вже потрібно. Ну, а там вже цей срок, коли підходить, то вже я сам думаю, що мені потрібно вже йти робити прививку. Я вважаю, що це дуже важливо і дуже потрібно, бо є такі захворювання, які без потім вже неможливо вилікувати. Не маючи відповідного щеплення, людина дійсно може померти від кору чи правця. Або ж отримати можна і непоправні ускладнення здоров'я від хвороби, котрих можна уникнути при вакцинації, наголошують лікарі. Особисто я, як сімейний лікар, та мої співробітники стикнулися з такою інформацією, антивакцинацією, яка пропагандується в засобах масової інформації, в соціальних сетях, батьками, звичайними людьми, які не бажають і не довіряють нашій вакцинації. Чому не тиждень тільки імунізації, а наша робота направлена на те, щоб розповісти людям, розвіяти міфи і донести, що вакцинація – це саме найголовніше, що повинно бути для захисту здоров'я, починаючи від нуля і до кінця життя. Не всі за власним календарем щеплень слідкують так уважно, як пан Микола. Часто люди прострочують час вакцинації. Часом відмовляються зовсім, зазначили лікарі на зустрічі. Відмови переважно стосуються вакцинації дітей. Таке рішення ухвалюють самі батьки. На всю школу одна дитина, якій батьки відмовляються по релігійним убіжденням, відмовляються від щеплення. Хоча до 3 місяців дитина отримав імунізацію проти тітерійсько-бляка, вакцинації. Одна вводик була зроблена КПК, поліомієліт.
а потом, как понимаете, как отрезало все. Вот ревакцинацию ребенку не сделано. То есть вот то, что сделано в годик ребенку, просто обидно и жалко, что интервал оттягивается, и уже иммунитет ослабевает у ребенка в организме. И кто даст гарантию? Она же тоже может инфицироваться и заболеть, потому что сделана всего одна прививка в годик у нее. А в общей сложке она так и не получила. Вони відмовляються, вони не хотят робити. Є батьки, з якими спілкуються, які подивилися на телевізор, почитали в інтернеті, поспілкувалися з подругами, з родичами і мають такі міфи, які ми стараємося сімейні лікарі розвіяти і привести аргументи ті, які є. Наприклад, будь ласка, побічні дії у любої вакцини, ті, які прописані в інструкції, вони є. В інструкції чітко прописані побічні дії, які можуть бути на дану вакцину. Але ви вибачте, це підвищення температури, гіперемія і біль в місці введення ін'єкції. Але ж це ж намного менше, чим, вибачте, від поліомієліту отримати параліч, а від кору померти сліпоту і енцефаліт. А від правця зовсім немає лікування. Статистика свідчить, кількість щеплень з кожним роком зростає. Минулоріч показник вакцинування населення у Половицькому районі перевищив 80%. За три місяці 2019-го кількість вакцинованих сягає вже 37%. Варто пам'ятати, в Україні існує 10 основних інфекцій, від яких людині потрібно отримати щеплення. Це туберкульоз, поліомієліт, кір, краснуха, паротит, хіб-інфекція, гепатит, правець, дифтерія. Це до якого віку має це все бути? Це вже до 6 років дитина повинна отримати всі ці вакцини. У 6 років дитина проходить етап ревакцинації від кору, краснухи, паротиту, дифтерії, правцю та поліомеліту. У 14 повторно щеплюють від поліомеліту, 16 – від дифтерії та правцю. Ці щеплення вже у дорослому віці треба робити кожні 10 років. Лікарі закликають не боятися вакцинації, адже це може врятувати життя. Про побічні дії непокоїтись варто, лише якщо вони продовжуються і через декілька днів після вакцинації. Якщо висока температура, вона не керується жарознижувальними препаратами, якщо з'являються судоми, якщо дитина млява, якщо в дитини змінилась поведінка, змінився апетит, тоді, звичайно, потрібно звертатися до лікаря. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. А які ваші дії при переході дороги? Чи переводите свою увагу на рух транспорту? Чи відволікаєтесь від телефону та знімаєте навушники? Якщо з якихось причин відповідь «ні», то нагадати про відповідальність покликані спеціальні знаки та розмітка. Перші з них вже з'явились у Запоріжжі в межах проведення всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». Валерій Калайтан розповість більше. Переходячи дорогу пішохідним переходом, тим паче нерегульованим, варто бути особливо обережним. І не лише подивитись по сторонам, а й зняти навушники, хоч на кілька секунд перестати розмовляти мобільним телефоном, а якщо є дитина, взяти її міцніше за руку. Адже просте нехтування цими елементарними правилами безпеки іноді призводить до жахливих наслідків. Ці кадри зафільмували наприкінці квітня камери відеоспостереження у Кам'янському, що на Дніпропетровщині. Автобуси, якого відмовили гальма, мчить просто на людей. Люди встигли відскочити від некерованої маршрутки, зреагував і водій автобусу. На щастя, у цій ситуації обійшлось без жертв. Можна лише уявити, якими були б наслідки, якщо б пішоходи не були зосереджені на дорозі. Чи вони були б у навушниках, чи розмовляли б по телефону. Адже не дарма кажуть, зелене світло ще не гарантує повної безпеки. Нагадати, попередити та звернути увагу на дотримання правил безпеки має на меті всеукраїнська акція «Відповідальний пішохід». Сьогодні вона пройшла у багатьох містах України, в тому числі і в Запоріжжі. Всі міста України, обласні центри приймають зараз участь у даній акції. Акція почалася з 10-ї години. Ну, таймінг у різних містах по-різному. Правоохоронці просто на асфальті роблять ось такі написи різного змісту. Написи говорять про те, що поводь себе відповідально, подивись наліво, направо, зніми навушники, візьми дитину за руку і таке інше. Ну, тобто, цими
цими написами аварійно-небезпечних ділянках нашого міста ми сподіваємося, що це сприятиме зменшенню аварійності та підвищить культуру дотримання правил дорожнього руху з боку наших громадян. Такі написи в Запоріжжі з'явились вперше, зокрема в районі обласної універсальної наукової бібліотеки та площі Фестивальній. Акцію цю ми погоджували з Запорізькою міською радою. Воно звертатиме увагу людей, громадян, гостей нашого міста на те, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху і забезпечити, перш за все, безпеку життя та здоров'я свою та своєї дитини. Не лише ділом, а й словом. З пішоходами, які проігнорували знаки, поліцейські проводять роз'яснювальну бесіду. На тому боці намальований знак, да, мобільний телефон офлайн для безпечного переходу. Будьте уважними, будь ласка, це наражає вас на небезпеку. Таких попереджувальних написів в Запоріжжі поступово більшатиме. Поліцейські сподіваються, що зростатиме і відповідальність пішоходів. Валерій Калайтан, Ігор Бахіркін, ТВ5. Фестиваль «Заунд», нагороди для кращих та стрибок супермена. Про це та інше далі у нашому випуску. Аби відпочинок був безпечним, рятувальники вже перевірили понад 70 пляжів Кирилівки. Розуміти та розмовляти жестовою мовою відтепер цьому навчаються поліцейські. Кубок області з флорболу кому з 14 команд вдалося завоювати пальму першості. Дратують брудні вікна, собаки швидко наведуть лад. Запорізькі рятувальники розпочали очищати акваторію моря у Кирилівці. Адже щороку до берега прибуває сміття, через яке можна отримати травми. Тож, аби цього уникнути, перед курортним сезоном дно прибирають. Деталі у матеріалі моїх колег. Цього року погода була нещадна. Море штормило, більша частина пляжу однієї з баз відпочинку й нині під водою. Там знаходяться залізні прути, каміння та інше сміття, яке може стати причиною травми, каже адміністратор Тетяна Сохнова. На протяжении многих лет приезжают эти спасательные службы, очищают нам дно моря, чтобы наши отдыхающие могли спокойно купаться, чтобы не было травм по всему лету. Я хочу сказать большое спасибо. Ребята работают очень отверженно. Объем работы в этом году особенно большой. Водолази пірнають, а потім витягають на берег те, що може призвести до травмування. Дуже часто – велике каміння. Найбільше всього знаходиться це каміння і металеві прути, там, мішки, набрані піском. Металеві прути небезпечні тим, що людина може нирнути і напоротися на той прут, призведе до травми. Навіть до загибелі. За тиждень роботи рятувальники перевірили територію 75 пляжів у Кирилівці. Перед відкриттям курортного сезону треба перевірити близько 200 зон відпочинку. В основному з моря діставали залишки залізобетонних, металевих конструкцій та побутове сміття. Після очистки власнику бази видаються відповідні документи. Юлія Пасько, Анастасія Безземельна, Ганна Логвіненко, ТВ5. 40 годин драйву в режимі нон-стоп. Дві сцени та зірки світової електронної музики. Незабаром у Запоріжжі відбудеться грандіозна подія – фестиваль «Заунд». 5 та 6 липня на аеродромі у Широкому зберуться поціновувачі електронної музики. За своїм розмахом фестиваль обіцяє стати головною музичною подією на сході країни. Решили в этом году провести вот фестиваль двухдневный, который называется «Заунд», с именитыми международными артистами, такими как ATB, Сандер Ван Дорн, Бука Шейд, Оливер Хантеман, Омни. 5 числа мы начнем в 7 часов вечера и закончим 7 числа в 6 часов утра. Без перерыва? Без перерыва, да. Мы видим город Запорожье историческим, образовательным, культурным и, конечно же, развлекательным центром всей Украины. Поэтому проведение таких масштабных фестивалей и праздников возможно сделать наш город современным, ориентированным на интересы молодежи. Протягом двох днів на фестивалі виступлять більше 20 артистів. На сьогодні організатори вже озвучили ціну квитків у фан-зони. Вона стартує від 300 гривень, але поступово зростатиме. Тож охочим поринути в атмосферу електронної музики радять не зволікати. Крім цього, буде організовано трансфер до фестивального майданчика. На території аеродрому «Широке» також розташують кемпінг та фудкорти.
когда недавно там проводили несколько мероприятий, в том числе там и музыка, и небо, увидели огромный этот потенциал. И поэтому, когда ребятам его показали, конечно же, выбор был однозначен, потому что тонны музыки, конечно же, должны и радовать, и не беспокоить других жителей, у которых другие планы. Как городская власть, мы нацеливаем это на три составляющие. Это, конечно же, интересно, это, конечно же, безопасно и комфортно. Розмовляти жестовою мовою навчаються запорізькі поліцейські. У свої вихідні дві групи правоохоронців по 15 чоловік проходять спеціальні тренінги. Патрульні кажуть, іноді стикаються із необхідністю спілкування жестами, тому й виявили бажання навчатися. Анастасія Безземельна відвідала один з таких уроків та розкаже деталі. Вітаю. Діана у своїй роботі зустрічала людей, котрі мають порушення слуху. Розповідає, одного разу вона з напарником зупинила автівку за порушення правил дорожнього руху. Водій автомобіля показав жестами, що не чує поліцейських. Їм довелося писати на папері. Діана каже, зрозуміла тоді, що якби знала жестову мову, спілкуватися було б простіше та швидше. Саме тому прийшла на заняття та привела подругу. Відеоролик, який нам наш тренер рекомендував подивитися, я подивилася. Дуже змістовний, дуже багато інформації. Звичайно, потрібно буде після закінчення цього курсу ці навики удосконалювати, але я сподіваюся, що вони дуже нам знадобляться. Запорізькі патрульні не перші в Україні вивчають жестову мову. Розпочати надихнув приклад полтавських колег. У Полтавській області вже проходили подібні тренінги, за результатами яких патрульні отримали сертифікати та навчилися говорити мовою жестів. Нам потрібен базовий рівень для того, щоб вміти пояснити людині, чи він скоїв правопорушення, чи заспокоїти людину. Ну, випадки бувають різні. Відповідно до цього поліцейський має знати жестову мову для того, щоб вірно себе поводити з людьми, які спілкуються такою мовою. Тренер патрульних Олександр Кахай каже, головне – постійна практика, щоб жестова мова не забувалась. В подальшому для патрульних поліцейських заплановані різноманітні практики, аби удосконалити ті жести, які вони вивчають. Кожного разу ми використовуємо як теоретичні, так і практичні бази і знання. Ну і само собою, вже там з 4-5 заняття ми плануємо залучати вже нечуючих, слабочуючих і інших сурдоперекладачів для того, аби поліцейські вже могли на власному досвіді, вже на виїздах або тут безпосередньо на базі головного управління вивчати, практикувати жестову мову і таким чином вже відточувати свої знання. Курс жестової мови триватиме близько місяця. Заплановано 72 години на вивчення алфавіту та тих жестів, що можуть безпосередньо знадобитися у роботі поліцейських. Анастасія Безземельна, Олег Мовчанюк, ТВ5. Запорізькі металурги підтвердили свою першість. Днями у Києві відбувся фінал конкурсу «Трудове суперництво 2018». Його переможцем став Запорізький коксохімічний завод. Про досягнення колективу та плани розкаже Тетяна Кучеренко. Якість та безпека. У Києві нагородили кращі підприємства групи «Метінвест». І знову серед лідерів – Запоріжжя. Вже третій рік поспіль саме запорізькі металурги виборюють першість у конкурсі «Трудове суперництво». За підсумками роботи у 2018 році нагороду отримав колектив Запорізького коксохімічного заводу. Господа, хочу поздравити вас, як побідителі трудового суперництва в цьому році. Аплодисменти. Мы гордимся, то, что нас так оценили. Мы гордимся нашими достижениями. Но на самом-то деле это прежде всего мотивация. Мотивация в дальнейшем работать точно так же с такими высокими результатами, как есть сейчас. Мотивация ставить перед собой более амбициозные цели и их достигать. И я уверен, с таким коллективом, как «Запорожкокс», у нас все получится. Частина потужностей Запорізького коксохімічного заводу зараз у складі комбінату «Запоріжсталь». У конкурсі «Трудове суперництво» коксохімічний завод бере участь вже не вперше. Проте саме у 2018-му колективу підприємства вдалося отримати омріяну нагороду. Ви знаєте, ми довго йшли до цього моменту, і я дійсно по-настоящему горжусь всіми досягненнями нашого підприємства. Я хочу пожелать, чтобы наш коллектив не сбавлял темпы, достигал все новых и новых высот. И вот в новом формате, в славной семье «Запорожстали», я уверен, что коллектив «Запорожкокса» ждут
нові побіди і яркий успіх. Комбінат «Запоріжсталь» ставав переможцем у конкурсі «Трудове суперництво» вже двічі. Генеральний директор Ростислав Шурма каже, у Запоріжжі мають свій рецепт успішної роботи. Для того, щоб досягати успіхів таким великим колективом, каждый должен быть по-настоящему патриотом своего дела. Он должен любить то, что он делает. Он должен любить свое предприятие и быть действительно не безразличным. И что очень важно, это командная работа. Поэтому каждый должен чувствовать плечо и поддержку своего коллеги и своих коллег, которые работают вместе с ним. Ну и самое важное – это стремление, это общая цель. Мне кажется, это у нас хорошо получается. Наш коллектив был всегда лучшим, есть лучший и, уверяю, будет всегда лучшим. Цього року у Метінвесті заявили про закриття конкурсу «Трудове суперництво». Натомість 2019 рік дав старт новому проєкту – «Професійна ліга Метінвесту». Разом із назвою зміняться і правила. Тепер підприємства змагатимуться за більш жорсткими критеріями та вимогами до якості безпеки та виробництва. Я уверен, благодаря таким професіоналам, як ви, ми готові розвиватися, ми готові шукати рішення непростих проблем, и мы готовы становиться завтра лучше, чем мы были вчера. Я верю в то, что мы такой командой сможем достичь лучших практик и в непрерывном совершенствовании, и в безаварийной работе, и, конечно же, в охране труда. И залог всего этого – это ваше неравнодушие, ваша готовность работать в команде и ваш профессионализм. Ви є наша сила. Спасибо вам за це. Тетяна Кучеренко, Едгар Копитов, Сергій Чалий, ТВ5. Нагороди для кращих. Сьогодні в Запоріжжі відзначили переможців та учасників фестивалю футболу. Його спільно із міською радою організувала дитячо-юнацька спортивна школа «Металург». Протягом двох днів вихованці ДЮСШ та гравці місцевих аматорських колективів змагались у різноманітних футбольних дисциплінах. Переможців командних ігор та кращих в особистих номінаціях на стадіоні «Славути Чарена» нагородили пам'ятними кубками та дипломами. Были различные дисциплины. Дисциплины 7 на 7 для всех возрастов. Дисциплина 3 на 3 мальчики, дисциплина 3 на 3 девочки. Конкурс по набиванию мячей. Потом теннисбол. Получили массу удовольствия. Я уверен, что мы этот фестиваль ведем как постоянную рубрику. И он будет набирать только обороты. Всього на участь у фестивалі зареєструвались майже 70 осіб. З них сформували 7 команд, які, крім додаткових дисциплін, взяли участь безпосередньо у футбольних змаганнях. Захід приурочили спеціально до фіналу Кубка України, який відбудеться сьогодні на стадіоні «Славути Чарена». Городу Запорожжю дуже приємно і дуже почетно, що события спорту номер один – главное футбольное событие, финал Кубка Украины, проходит именно в Запорожье. И это, конечно же, дополнительный толчок к развитию вообще всего спорта, ну и в частности футбола. И сегодня мы награждаем юных участников турнира «Металлург», который, конечно же, посвящен финалу Кубка Украины. И продолжаем говорить, что, конечно же, вот такие профессиональные спортсмены, профессиональные команды, их в том числе задача показывать, конечно же, спорт высших достижений, но в том числе и поддерживать детский, юношеский спорт. И они это сегодня делают. Собаки можуть бути дуже охайними та навіть вказувати своїм господарям, де потрібно прибрати. А іноді і допомогти у цій нелегкій справі і почати, наприклад, з миття вікон. Люди для цього використовують ганчірки, а чотирилапим достатньо і язика. Хоча після такої допомоги скло доведеться перемивати. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. До зустрічі!